как раз рядом прилетело. Овраг он, яма. Мешканці будинку досі оговтуються після обстрілу у березні цього року. Вибуховою хвилою тут потрощило вікна та балкони. Ну, а це мої вікна. Того ранку російська ракета пошкодила і квартиру працівника «Запоріжсталі» Олександра Андрюсєва. Чоловіку пощастило, в момент прильоту він був на роботі. Коли я приїхав, було зрозуміло, що квартира пострадала, так як прильот був під самий дом, наш дім. І в результаті цього пострадала квартира. Олександр Андрюсєв на комбінаті більше 20 років, працює в доменому цеху, відповідає за безперервність роботи печі. Я дуже люблю свою роботу, так ми робимо важливі внески в производство. Також у нас дуже гарний колектив. Металург постраждав від ворожих обстрілів двічі. У 22-му році російська ракета понівечила квартиру батьків, у яких тоді жив Олександр. Цього року – власне житло чоловіка. Постраждав балкон, повністю зруйнована рама і постраждав оконний блок. Благодаря комбінату «Запоріжсталь» і виділеним коштам я почав робити капітальний ремонт в квартирі. Сам металург каже, надважливо отримувати таку підтримку. «Запоріжсталь» – це завжди стабільність, завжди стабільна заробітна плата. І ця допомога, яку мені зробив комбінат, дуже поможе мені в відновленні мого життя. Оговтатись після прильотів металургу допомагали колеги та профспілка комбінату. У мене була відпустка літом, і комбінат «Запоріжсталь» предоставив мені путівку у Трускавець, де я встановився психологічно і, вийшовши з відпустки, приступив к роботі повним сил. Комплексна підтримка працівників – один з головних принципів «Запоріжсталі». Зокрема, за час війни комбінат виділив понад 2,5 мільйона гривень на ремонт пошкоджених помешкань.